Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам зробити дуже смачний напій з яблук, який нагадує яблуневий сік. Беремо, миємо яблучка. У нас був сильний вітер, багато попадало яблучок. Ось ми різні такі беремо, обрізаємо такі різні штучки, які нам не подобаються. Не чистимо, просто обрізаємо все таке брудненьке. Мені більше подобається цей напій з кислих яблучок. Беріть, ну, які у вас є яблука, кислі і тверді. І ось так на отакій терці я швиденько-швиденько перерізаю. Дивіться, ось такі виходять тоненькі слайси на ось таку форму терки. Можна тоненько порізати ножем, теж буде добре. Можна овочі чисткою, теж буде тоненько. Ось так ми подрібнили всі яблучка, вони трошки потемнішали, але це геть нічого страшного. Тепер ми додаємо в них киплячої води півтори рази більше, ніж об'єм наших яблучок. Ось у мене повна каструлька яблук, я додаю півтори такій каструльки окропу. Залили окропом, закрили кришечкою і накрили рушничком або ковдрою, щоб довше зберігалося тепло. Все, чекаємо до ранку. Настав ранок. Наш напій вже в речах, зливаємо його через дрібне сито. Даємо гарненько стекти, а тим часом стерилізуємо баночки і кришечки. Баночки, кришечки простерилізували, додаємо цукор до кожної баночки, десь з розрахунку 50 грамів на літр. Дрібку лимонної кислоти. Даємо хвилинку прокипіти нашому напою і розливаємо по баночках. Я, як і усі компоти, наливаю до самого-самого верха і закручую кришечкою. Обережно перемішуємо, щоб розчинився цукор. І все, смачний яблучний напій готовий. Смачного!